Я попросив би вашого розуміння і підтримки. І того, щоб ми сьогодні прийняли відповідальне рішення. Відповідальне рішення для країни, відповідальне рішення для мільйонів українців. Ми, на відміну від попередньої практики, сьогодні провели повне обговорення цієї угоди. Я ще раз хочу зупинитися на базових параметрах цієї угоди. За що парламент буде голосувати? Тому що це свідоме і відповідальне рішення. І треба брати на себе саме те, для чого обирає народ України кожного політика. Це відповідальність. І так перше. Що ми отримуємо сьогодні? Ми отримуємо списання, конкретне списання, 3,6 мільярдів доларів США. Це ті борги, які брав не цей уряд і не цей парламент. Це ті борги, які накопичували 20 років. Але це ті борги, які ми повинні гасити. Ми списуємо 3,6 мільярда доларів з нашого боргового портфелю. Друге. Ми додатково економимо близько 5 мільярдів доларів США на виплату процентів, які ми повинні були би платити за обслуговування цього боргу. Четверте. Ми переносимо виплату тіла кредиту на 4 роки. У нас немає коштів зараз виплачувати тіло кредиту. Тому протягом найближчих 4 років ми не будемо погашати наші боргові зобов'язання. П'яте. Ми реструктуризували уже зараз борги державних банків і державних компаній. Я кажу про реструктуризацію боргів Укрексімбанку, де наші громадяни тримають свої гроші і де наші компанії отримують кредити. Ми таким чином застабілізували Укрексімбанк. Ми реструктуризували борги державного Ощадбанку. Це є один з найбільших банків країни, де так само наші громадяни тримають гроші, і цей банк є основою фінансової стабільності країни. Ми після цього рішення далі отримуємо можливість фінансової підтримки Міжнародного валютного фонду. Це означає, що якщо далі український парламент разом з урядом і президентом буде проводити непрості, складні, сьогодні непопулярні, але правильні для майбутнього реформи, то весь цивілізований світ стоїть з нами. Ми будемо отримувати кошти на фінансову підтримку і стабілізацію країни. Дорогі друзі, чим більше ми робимо, тим більше ми отримаємо допомоги. І навпаки. Я хочу також з вами так само відверто поговорити про той інструмент, він дуже красиво називається VRI. Це той інструмент, який кредитори отримують взамін того, що вони сьогодні списали борги, що вони сьогодні понесли втрати, що вони сьогодні не будуть отримувати додаткові кошти, але в майбутньому вони щось можуть отримати. Я не хочу, щоб тут була дискусія про те, що хтось щось приховує. Я добре пригадую, коли декілька років тому підхіхоньки були підписані угоди, які принесли 16 мільярдів збитків країні вже сьогодні. І цих 16 мільярдів країна, і цих 16 мільярдів країна заплатила не з прибутків. Цих 16 мільярдів країна заплатила зі збитків і з кредитів, які ми понабирались, а зараз повинні їх віддавати. І так, у тому випадку, якщо Україна буде зростати, це правда, тоді наші кредитори отримають додаткові кошти. Тепер треба визначити, при яких параметрах кредитори зможуть отримати, підкреслюю, частину прибутку національної економіки, а не збитку. При тій умові, якщо валовий внутрішній продукт країни
складе 125 мільярдів доларів США. Сьогодні валовий внутрішній продукт тільки 85 мільярдів доларів. Друга умова. У тому випадку, якщо українська економіка буде рости більше 3%. Окремо зазначаю, що якщо економіка росте від 3 до 4%, то тільки з цього 1% росту кредитори зможуть отримати як бонус 15% частину нашого прибутку, в який вони так само вкладуться. Тому що ця реструктуризація дає можливість зробити країну успішною і багатою. Третє. Якщо українська економіка росте більше 4%, то кредитори можуть отримати до 40, визначено чітко, 40% від частини прибутку української економіки. Можуть бути дуже багато розрахунків. Ми прорахували базовий розрахунок з нашими іноземними партнерами. Уявіть собі, сталося чудо, на яке я дійсно сподіваюсь. І українська економіка протягом 25 наступних років буде зростати на рівні 4%. Знаєте, що це означає для країни? Це означає те, що валовий внутрішній продукт України буде рівний Швейцарії і трошечки менший, ніж Саудівська Аравія. Це і Об'єднані Емірати. Друге, це означає те, що заробітна платня в Україні, увага, середня заробітна платня в Україні буде складати 1960 доларів на одного громадянина країни. Я хочу заплатити кредиторам частину прибутку країни, якщо наша Україна буде сама успішна економіка в світі. Шановні народні депутати, вкотре вас закликаю. Ми знаходимося не просто в складній, а в дуже складній ситуації. Немає жодної країни в світі, яка би за останніх 20 століття воювала проти ядерної держави, ким є Російська Федерація. Немає жодної країни після Другої світової війни, коли б Росія порушила світовий порядок і вкрала в неї, у нас, наш Крим, частину нашого Донецька і частину нашого Луганська. Немає жодної країни, яка би втратила 20% економіки. На наші плечі лягла ця історична відповідальність. Я прошу всіх свідомо прийняти це рішення. Напевно, це не остання реструктуризація, але я знаю точно, що якщо не буде проведена ця реструктуризація, то майбутнє України і фінансової системи не просто під загрозою. Це фінансовий колапс, якого ми не маємо права допустити. Ми, як український парламент, ми, як уряд, ми, як президент, і ми, як люди, які відповідальні за долю держави. Я прошу підтримати Україну. Дякую.